Що таке світлофор? Світлофор – це наша допомога. Коли, якщо горить зелений, наприклад, якщо отак світлофор, то якщо отак, то можна машина проїжджати. А якщо отут горить, то пішоходи бачать, що їм зелений світить, і можна проходити. А жовтий колір для чого? Жовтий – це приготовиться. Тоді приготовися, і можна потім на зелений йти. А що, окрім світлофора, дозволяє людям переходити дорогу? Зебра. Що це таке? Зебра – це пішохідний перехід. А знаки є якісь для пішоходів? Є такий квадратик, а в ньому намальована зебра, тут йдуть два чоловічка. Правильно, це означає перехід. Там можна переходити, так? Так. А дорослим можна з дітками переходити дорогу на червону? Червоне – це означає стоп. Отак горить зелені машини, то якщо машина буде, і у нас її тормоза зламалися, то можна тоді збитися, і людина може збити. Я колись папа з'їхав з автобуса, то велик їхав, а його машина збила. Він стався живий. Його в больницю повезли, його полікували, і стався він живий. Це дуже добре. Це дуже добре. Скажи, а дітка, можна переходити самим дорогу? Ні. А як тоді діткам переходити дорогу? Можна тільки з папою і з мамою за ручку. Світлофор – це красне та зелене та жовте. Красне – це значить стоять. А жовте – це значить приготувались, а зелене – марш. Це для кого всі ці знаки? Для пішоходів та машин. А для пішоходів потрібні ще якісь знаки, щоб перейти дорогу? Так. А які? Там дожді полоски бути, щоб для того, щоб вони могли переходити дорогу. І там є такі значки, що можна переходити дорогу. Там там чоловічки і та інший чоловічок. Вони отак ідуть по дорогі. Там для цього вони. А якщо немає світлофору, як перейти дорогу? То треба здати усі рухи. Якщо машина зупинилася, то ти можеш пройти. Якщо машини далі їдять, нельзя проходити, бо ти можеш попасти під машину і ти помреш. Бо тебе машина задавить. А дітка, можна самим дорогу переходити? Ні. А як тоді? Треба із родителями переходити, щоб ти. Якщо ти маленький ще, то треба тобі піти в школу дорости до маминого та папиного возрасту, тоді аж можна переходити дорогу. Бо маленькі та машина швидко їх переїде, і все, і задавить. А батьки будуть сумніватися, що колись син прийде, а його нема. Вони підуть його шукати, а потім бачать, що син лежить на дорогу, і потім горько заплачу. Треба переходити з дорослими, так? Так. І на зелений. Так. Світлофор – це для людей, щоб вони вміли переходити пішохід. Дорогу. Дорогу. Як треба по світлофору переходити дорогу? Червоний не можна. Жовтий – приготуйся, зелений – можна йти. А що роблять машини і водії? Вони стоять, поки люди не перейдуть. А що треба ще людям для того, щоб перейти дорогу? Полоски. Зебра. Зебра. А знаки ще потрібні якісь? Так. Які знаки? Знаки, що не можна по дорозі бігати. Не можна на дорозі гратися. А чому? Бо може машина роздавити. А дітка, можна через дорогу переходити? Можна. А якщо вони самі?
не можна. А як тоді їм перейти дорогу? По світофору. А якщо дорослих немає? То вони повинні не йти, а підождати, коли одна знайома людина підійде і візьме тебе за руку, і потім можна переходити.